Вітаю наших глядачів. Сьогодні не зовсім звичний ефір, втім у звичному для нас форматі марафону. За 2 роки телеканал НТА встиг оновити логотип, контент, випустити нові свої власні проекти. Тож за 2 години нашого марафону хочу ближче познайомити вас з командою, яку щодня можете бачити в своїх екранів. Такий зробимо розвіртуал команди і журналістів телеканалу НТА. Також будемо спілкуватися з нашими топовими експертами. Тож починаємо. На майданчику Тетяна Юркевич, журналіст проєкту «Теорія правди», ведуча «Юркевич Акценти». Таню, привіт! Та Олексій Роговик, експерт з питань антикорупції. Отож, почнемо з дозволу Тані, почнемо з нашого експерта. Олексію, ви є нашим топовим експертом, також ви є цінним джерелом інформації для нас, для розслідувачів, також для новинарів. І такою колаборацією журналістів-розслідувачів і антикорупційних експертів, в принципі, нікого не здивуєш. Але раніше такого не було, ще якихось років 3-4 тому, розслідуваннями точно можна було здивувати. Сьогодні кожен топовий канал повинен мати свою команду розслідувачів. Що це означає? Що все так погано і всі повинні об'єднуватися і показувати правду на гора, бо об'єднуються і ті, хто приховує правду, і ті, хто її викриває. Ну, все-таки, мені здається, це позитивний наслідок Революції Гідності. Розвивається і незалежна журналістика, зміцнюється громадянське суспільство, збільшується кількість ініціатив. В тому числі були створені в останні роки певні добрі механізми відкритих даних, завдяки яких ми, в принципі, і можемо виявляти, передавати журналістам так само певну цікаву інформацію. Тому це, в принципі, досить позитивний тренд. І це загалом важлива основа будь-якої демократії, будь-якої західної країни – це громадянське суспільство, журналісти, які взаємодіють, викривають серйозні корупційні злочини, от як це було, зокрема, останнім часом в оборонному секторі, пов'язаним з РНБО, з паном Гладковським і так далі. І це дає свій резонанс, тому що, безумовно, що активісти не мають таких можливостей широко доносити свою інформацію до громадян, і вже засоби масової інформації, і співпрацюючи, і допомагаючи, в тому числі, роблять це більш публічним і роблять цю інформацію суспільно важливою і суспільно доносимою до людей. Таню, ти на НТА не з самого початку, втім, ти дуже влучно і швидко влилася в нашу команду, і відтак твої розслідування мають широкий резонанс, вони мають наслідки свої. Якими викликами найчастіше ти стикалася під час розслідувань, що, напевно, найскладніше, і зрештою, що мотивує тебе? Ну, власне, так. Я долучилась приблизно на 4-му місяці реформування телеканалу НТА. І, власне, так, я не бачила з самого початку всіх цих змін, але коли прийшла, тобто в мене не було якогось дисонансу, так? Тобто тут була хороша команда, класні люди, було приємно з ними працювати. І я не знаю, яким НТА був 4 місяці до мене, але коли прийшла я, ну, зміни вже, очевидно, практично майже всі відбулись. З приводу розслідувань, так, бувало по-різному. Я вже майже 2 роки працюю на цьому телеканалі. Були і судові позови, зокрема, через розслідування про майно спілки художників України. І, власне, саме це розслідування, можливо, тому, що подали до суду, так і була така довга історія, а можливо, з якихось інших причин, було для мене досить знаковим. Дійсно, коли я готувала цей матеріал, а пішло в мене приблизно 3 тижні на його підготовку, так, постійно думала і осмислювала про те, за якою цинічною, по суті, схемою, так, це майно вивелось із, по суті, спілки художників, а де-факто із власності всієї держави, всього українського народу, так, і це якось так, ну, викликало в мене велику бурю емоцій. Можливо, саме тому матеріал вийшов десь більш емоційним, ніж зазвичай вони в мене виходять, так? Тому що якось от пропустили цю тему. А які основні були зауваження позивачів до тебе, як до журналіста, і, власне, до проєкту розслідувань? Що їх не влаштовувало у твоєму викритті? Ну, власне, ця справа зараз уже в апеляційній інстанції, так? Першу інстанцію ми таки виграли, суд став на наш бік. Дійсно, там претензії полягали в тому, що не до кінця сподобались якісь формулювання, які, власне, сам позивач вважав оціночними, так? Тобто не було претензії, де-факто ми не робили того, а ви нас у цьому звинувачували. Вони не заперечували, так, вони сказали, так, дійсно, ми продавали, розпродавали все це майно, але, знаєте, будемо з вами судитися за те, що ви назвали все це дерибаном. А це не дерибан, треба було сказати, що це розпродаж. Ну, десь приблизно такі були претензії. І от, до речі, дуже цікаво, бо ми знаємо в контексті ситуації із Гладковським, так що зараз теж справа буде вже рано чи пізно розглядатися в суді. І цікаво, за позовною, за
заяви, які конкретно претензії, так, чи будуть оскаржуватися конкретні факти, цифри, дати, які є в розслідуванні, чи знову ж таки це буде такий показовий суд, так, де Гладковський і оборонпром буде чіплятися за якісь формулювання в самому розслідуванні і буде судити за конкретні слова, а не факти. Пропоную і вам, і нашим глядачам нагадати собі останні новини в скандалі між командою «Наші гроші» Бігуса і оборонпрому, їх представниками, власне, Гладковським, і те позірство, бо інакше не можу назвати, яке відзняв, власне, учасник цього конфлікту. Три пункти, щоб пояснити все. Ця історія шалено цікава. Мета номер один – дискредитувати діючого президента Петра Порошенка під час виборчої кампанії. І це головна причина появи розслідування програми «Наші гроші». Для цього обирають людину, пов'язану міцними робочими стосунками з головою держави. Накривають шквальним вогнем фейків. Людям нав'язується думка – команда погана, тож і президент поганий. Такою мішенню для фейків було обрано мого батька, першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського. Олег Гладковський, Гладковський-молодший, Гладковський-старший, зіленка, як він це називає, і абсолютне неспростування фактів, а якесь дитяче підліткове позірство і пояснення в стилі «журналісти хочуть дискредитувати Порошенка, відтак дискредитуючи його команду, мовляв, на нього працюють погані люди, а відтак він поганий менеджер». Як це сприймати? Тут немає жодних заперечень. То для чого це? Ну, бачиш, як на мене, то дійсно хотілося б іще буквально в перший же день після виходу розслідування, так, для того, аби вийшла уповноважена людина, показала якісь серйозні документи і сказала, ні, зачекайте, це все неправда, так? Не було таких фірм, не було таких закупівель, немає цих цифр, в нас є повний пакет документів, бо довести, що... Переписках, так, все зовсім, навіть ми вже говоримо не про переписку, так, а про самі факти, які там викладені в цьому розслідуванні. Хотілося б, щоб вийшов хтось і спростував це все повністю. Але замість цього ми бачимо якісь дивні пояснення, що це перед виборами, не перед виборами. Я насправді досить нейтрально ставлюсь до Петра Порошенка, так, я не проти і не за, і тому розглядається розслідування не в контексті політичних якихось перипетій, так, а просто як журналістський матеріал, в якому викрито якісь факти, пов'язані з корупцією. І дійсно там такий шквал величезних даних, які стосуються і дат, і фірм, і закупівель, документів, найменувань і так далі, і так далі, і так далі, що мені, принаймні так, по моїх відчуттях, так, що якби оборонпром міг їх спростувати, то це би не було складно. І вони би це спокійно могли зробити. Власне, сам Гладковський-молодший не спростував, а сказав, що реальні змішали з фейком і видають це за правду. Наскільки ми пригадуємо, відповідь вийшла не одразу. Для чого було чекати? Тобто і всі, хто підтримує, там, наприклад, не знаю, політику діючого президента, вони теж не захищали. Хоча, ну, активна Фейсбук-спільнота завжди за і завжди перше говорить про, там, не знаю, здобутки, звершення, відкриття шкіл, присутність президента, точно те, що не пасує робити президентові. То чому тут мовчали, чому чекали і потім видали ось таку відповідь? Ну, це відверта зневага і до журналістської роботи, і взагалі плювок в обличчя українцям, тому що, безумовно, що коли в умовах війни з Російською Федерацією відбувається торгівля запчастинами з цим же ж агресором, відповідно, і на тому деякі люди собі наварюють по 2-4 в 7 разів, відповідно, гроші, які сплачуються з наших податків, з державного бюджету України, оцим цікавим особам, тому що вони мають там певний доступ, мають певну інформацію, певні можливості тиснути на оборонні заводи України. Ну, це все ганебно. Це дуже серйозні злочини, це дуже серйозні схеми, які були оприлюднені, і це, безумовно, неналежна реакція, та, яка ми бачили в цьому відео. Має бути серйозна реакція всіх посадових осіб держави, в тому числі і вищих. Має чи мала би бути вже? Мала би, на сьогодні. Безумовно, що мала би бути, бо ті заяви, які ми бачимо, вони такі якісь недолугі, якісь такі неконкретні, без жодної аргументації. Чому Петро Порошенко сам не вирішив призупинити, звільнити Олега Гладковського, так? А це було з прохання Олега Гладковського призупинити його повноваження в РНБО. Ну, це якось дивно, коли глава держави дізнається про те, що у час війни крадуть з оборонпрому, наживаються, перепродають своє ж. Ну, чому не можна було прийняти вольове рішення в той же день, принаймні, розпочати якусь перевірку? Ви бачите, яка ситуація оточення президента України. Тиждень переконував нас, що це герой
контрабандист, який унікальним неймовірним способом привіз нам запчастини і виключно через те, що от такий хороший і добрий. Та? Не пройшло і тижня, і цим задовільненням прохання про звільнення від Гладковського Петро Олексійович частково визнав його провину, тому що стало очевидно, що суспільство не заспокоїться, журналісти не перестануть публікувати дані, нові дані, і дані є настільки очевидними, що просто вже немає що заперечувати. І крім того, є велика проблема, що є прямо в цих документах фігурує і фірма «Ленінська кузня», якою на той момент володів чинний президент Петро Порошенко. Відповідно, якщо він буде дуже різко реагувати на Гладковського, виникає питання, а як він буде реагувати на свою участь у цих всіх процесах? Зрештою, наскільки ми вже говоримо в контексті виборів, ми розуміємо, що зараз і медіа, спільнота, і загалом українці входять в такий складний етап. Тобто у нас буде три види виборів підряд. І якщо от в контексті виборів і в контексті кандидатів і того, як повинно працювати медіа, сьогодні зранку буквально дивилися ранішній ефір «Плюсів», сніданок, так і показували, як актор-комік Йон Гнам Крістінсон став мером невеличкого містечка в Ісландії. І таке враження, що нас так тонко підводять до того, що коміки теж можуть ставати хорошими мерами, хорошими посадовцями, хорошими навіть президентами. І виникає логічне запитання, а чому наш комік, кандидат в президенти не почне спочатку з мерського крісла, покаже всю свою ефективність, а далі не продовжить роботу, напевно, на пості президента. Знаю, Таню, що ти неодноразово у своїх ефірах спілкувалася, власне, і з кандидатами на пост президента. А от з кандидатом Зеленським не виникало в тебе такої думки? Можливо, варто було б йому почати з чогось меншого, аніж замахнутися одразу на пост президента? Власне, керувати містом і керувати державою – це не зовсім одне й те саме, хоча б в контексті того, що не зовсім пересікаються повноваження міського голови і повноваження президента. Так, міський голова – це більше господарка, голова держави – це все-таки зовнішня економіка, так, тобто трохи інші пріоритети. Але в контексті пана Зеленського, і знову ж таки, це без жодних політичних симпатій чи антипатій, так, власне, ті заяви нечисленні, які я бачила його взагалі в пресі, бо він доволі рідко з'являється так в прямому ефірі, зазвичай це якісь скайп-зв'язки і такого роду повідомлення. Я не зовсім розумію конкретні механізми, як людина намагатиметься втілити те, що наразі обіцяє. І чути такий легкий душок популізму, коли журналіст задає запитання, як ви збираєтесь боротись з корупцією, так, і замість того, щоб проаналізувати багатогілкову систему боротьби з корупцією, яка зараз є в державі, сказати про те, якісь свої бачення на її реформацію, так, чи якісь нові джерела пошуку фінансування, людина каже про те, що статті є, так, всіх посадимо за цими статтями. Це не зовсім відповідь, будьмо відверті, статті є зараз, і нікого за ними не саджають, тому, як на мене, то хотілося б більше почути не обіцянок і, власне, не того, що люди хочуть почути, а якихось конкретних механізмів, як собі людина взагалі це уявляє. Погоджуюся з Таню, що, звісно, мер міста і глава держави категорично різні мають повноваження, але втім, як на мене, якщо успішний менеджер довів до ладу господарку міста, він здатен проявити себе буде і на міжнародній арені, тобто шансів буде значно більше. Якщо ми говоримо про Зеленського, ми бачимо тотальну підтримку одного з центральних медіа. Ми знаємо про те, як повинні медіа себе вести і чи оця поведінка, ця тотальна підтримка одного кандидата не суперечить принципам відкритості і принципам правдивості медіа? Незаангажованості, зрештою. Безумовно, що медіа має бути незалежне і в рівній мірі висвітлювати там тих чи інших кандидатів, але, на жаль, це реакція на те, що в нас медіаринок дуже в значній мірі є дуже підконтрольним. І відповідно, якщо ми подивимося інші загальнонаціональні великі канали, то очевидно, що вони підконтрольні певним конкретним олігархічним колам, які вже визначилися своїми політичними преференціями і роблять те саме. Тобто вони так само там піарять, там є конкретно канали, які прямо підконтрольні діючому президенту Петру Порошенку, не тільки п'ятий канал, а й інші канали. Є там, де редакційна політика поділена там наполовину між Петром Порошенком, наполовину між Віктором Медведчуком. Є там інші канали, які в різних долях там відповідно висвітлюють цю діяльність. Тобто це, на жаль, те, що відбувається на Дом+1, це не є щось унікальне для українського медійного простору. Власне, в контексті того, от ти політики тих великих каналів, які, власне,
дуже часто маніпулюють, тому що в них є, власне, от та політика, яку їм визначають їх олігархічні власники. Внутрішня політика каналу, так? Так, ну тобто це, ми знаємо, хто є власниками олігархічними у тих каналів, відповідно, очевидно, що вони там не хочуть, мають певні преференції, певні домовленості, не хочуть сваритися через ті чи інші економічні взаємодії з главою держави. Відповідно, вони там певним чином йому сприяють, надають йому більше ефірів. Ми це бачимо на каналах Ахметова, ми це бачимо на каналах Пінчука і бачимо на деяких інших каналах, безумовно. Власне, за те, про що, з чого ми починали, про співпрацю антикорупційних експертів і журналістів-розслідувачів, завдяки співпраці з антикорупційним форумом Львівщини, Тані вдалося відзняти, розшукати інформацію до одного з своїх найрезонансніших розслідувань. Це стосується суддів до антикорупційного суду. І ось що цікаво, чому зараз, до речі, закінчується відбір до Верховного суду. І ось що цікаво, чому суддів до антикорупційного суду відбирали і міжнародні експерти, і українська Вища кваліфікаційна комісія суддів. До Верховного суду лише українці. І ми були всі свідками тих співбесід і бачили різницю між допитами, а я інакше не назву, міжнародників, і між таким теплим, лояльним душем українців. Чому так? Чому міжнародники можуть ставити гострі питання, а українці шкодують? Невже ці два органи судові не повинні бути кришталево чистими? Відповідь, на жаль, проста, тому що ті люди, які сидять і відбирають з української сторони, вони певним чином залежні політично від вищих посадових осіб держави, вони мають матеріальні інтереси, вони мають за своєю спиною певні мінуси, які в будь-який момент можуть бути використані правоохоронними органами, вони в тому числі переживають за себе і свої сім'ї. Відповідно, вони знаходяться на гачку, різних гачках, політичних, економічних, корупційних і так далі. І ми знаємо, що судова влада дуже в значній мірі контрольована чинним президентом, дуже складно знайти якогось суддю, який є незалежним, якщо тільки суддя якусь свою незалежність проявляє, він зразу швидесенько проти нього відкривають ті провадження і відкриваються справи від Вищої ради правосуддя і так далі. І цей суддя швидко усувається з судової системи. І те, що ми бачили, власне, в час конкурсу до Вищого антикорупційного суду, це приклад того, як би мало бути, коли працюють дійсно незалежні люди, які виключно професійно виконують свої функції, не мають жодних за спиною ніяких залежностей, ніяких там зв'язків політичних чи інших. Вони просто професійно, чітко. І я вітаю ваш телеканал з тим, що вдалося тих осіб, про яких були розслідування, вивести з конкурсу з Вищого антикорупційного суду. І це дійсно спільний здобуток, і перш за все здобуток медії, яке змогло донести інформацію, в тому числі і до оцих міжнародних експертів, і до спільноти активістів, які цим займалися. Таню, власне, стосовно тих співбесід з антикорупційними суддями і відбору і співбесід міжнародників з українськими суддями, мене дивує, чому лише місяць міжнародники працювали. Зрештою, це була вимога міжнародних кредиторів, які нам дають гроші, аби ми таки реформували судову систему і навіть привезли, європейців допомагати нам, бо ми самі, схоже, не здатні. Чому лише місяць? Якось так показово виходить. Антикорупційних відбирають міжнародники українці, до Верховного суду лише українці, туди потрапляють ніби оновлені, в Верховний потрапляють всі ті самі. Чому так? Ми знову робимо якісь схожі дії заради того, аби просто галочку поставили, що там ми провели співбесіди. Бачу, в контексті антикорупційних судів взагалі дуже велика така масштабна була дискусія і на рівні експертів, і на рівні менш експертних середовищ суспільства. Так багато говорили про те, чи власне варто створювати окремий антикорупційний суд, чи допоможе, так, чи буде дієвим в контексті тої всієї історії судової, яку ми маємо в державі. Дійсно, досить великим питанням залишається це і наразі, наскільки, власне, ці судові структури після того, як будуть повністю створені, будуть адекватно працювати, і чи, власне, ось цей відбір, незалежно від того, скільки він тривав, тиждень чи місяць, наскільки він повпливав на незалежність, при цьому не тільки на даний момент, а й в подальшому цих суддів, так? Тобто, ми можемо відібрати кришталево чистих людей, так, в якусь певну структуру, але це не є гарантією, що через місяць, рік, 5 років вони такими ж і залишаться. Тому тут варто швидше говорити не про добір, хоча і це, безумовно, дуже важливо, так, щоб люди були чистими, без жодних корупційних скандалів і так далі. Але потрібно ще і дати їм можливість залишатись такими. Так? Тобто дати, по-перше, якісь законодавчі методи впливу на тих, хто пропонує хабар, і тих, хто хоче його брати, а не просто напер, як це відбувається зараз. Під час зйомок свого розслідування, що найбільше тебе здивувало? Можливо, майно, можливо, якісь неадекватні
відповіді твоїх, власне, героїв сюжету, бо, ну, під час півбесід були варіанти, типу, я працювала півжиття десь на заводі, потім мені пощастило, я стала суддею, а відтак я можу, я маю право мати там 10 земельних ділянок, 2 машини і 4 квартири. Ну, бачиш, декларації, власне, стали обов'язковими не так давно, так, близько 5 років тому, і це дає великий маневр в плані пояснення своїх доходів, принаймні давав раніше, так, до тих змін законодавчих, які зараз маємо, я думаю, що ми теж сьогодні про це поговоримо. Тобто, зазвичай, коли ти запитуєш суддю, звідки у вас 3 машини, 5 будинків і 2 ділянки, він каже про те, що у мене завжди були, і доведи, що це було не так. Тобто, якщо людина каже, що набула це все там в 12-13 році, ти не маєш жодних шансів довести, що вона не могла це купити тоді, так, що купила за якісь статки корупційного походження. Так, ми можемо вже більше говорити про якісь доходи і прибутки в останні 5 років, але що було до того, це для нас просто загадка. І коли ти запитуєш людину, а вона відповідає якусь відверту бздуру, так, що, ну, було собі до 14 року, хтось там подарував, так, не знаю, виграв в лотерею, ти не маєш жодних моментів, аби якось на це зреагувати. Ти мусиш просто це проковтнути, і дуже шкода, що це так. Стосовно останніх законодавчих змін, як бути далі? Тобто, я так розумію, що все, яке чесно набуте, тепер таким і вважатиметься, чи як? Ну, як, на жаль, розуміти це? Та, те рішення Конституційного суду, яке вже розкритиковане всіма міжнародними партнерами і повністю заслужено розкритиковане, це матиме катастрофічні наслідки для антикорупційної реформи, тому що це одразу закриття 605 справ НАБУ, одразу закриття 500 справ по електронним деклараціям, це одразу так 600 людей ми вибачили. Крім того, враховуючи, що в нас зараз немає незаконного збагачення, і воно, ця стаття вже виходить така, що не діла протягом останніх 3 років, усі незаконні статки, які особи не мали чим підтвердити за останні роки, по суті, легалізовані і визнані такими, що є законними. Крім того, в нас була обіцянка Порошенка, що він внесе новий законопроект, і вже є 2 законопроекти, і від Порошенка, і від Тимошенко. Обидва цих законопроекти, по суті, унеможливлюють відповідальність за незаконне збагачення. Тому поки ми не будемо мати нового закону, ми не будемо мати можливості притягувати осіб за порушення цієї статті. Відповідно, всі ці здобутки, всі напрацювання, які були, в тому числі різні щодо цієї статті, все це пропало завдяки рішенню Конституційного суду, який приймає чомусь щодо цього рішення, але чомусь не приймає рішення по електронному декларуванню антикорупційних активістів. Напевно, що щоб скасувати електронне декларування для активістів. Це очевидний свідчення того, які є в пріоритети в Конституційного суду України і під чим контролем він швидше все знаходиться. От тобі відповідь на питання. Таню, наші глядачі знають тебе не лише як крутого, справді, сильного розслідувача, а також як топову ведучу телеканалу НТА. Власне, Юркевич, акценти завжди, щотижня роблять шум і гам, і не лише в соцмережах. Маєш багато, зазвичай, відгуків, і навіть люди коментують і ставлять питання під час ефіру. Яким чином ти відбираєш кандидатів на свої співбесіди і для своїх розмов? Тобто, сьогодні в тебе голова Верховного суду, завтра кандидат в президенти Дмитро Добродомов. Яким чином ти формуєш оцю політику наповнення свого проекту? Ну, в першу чергу, ми завжди відштовхуємося від того принципу, щоб це було актуально на часі і просто зараз. Так? Тобто, ми ніколи не видаємо ці програми в записі, там, заздалегідь, записано воно 2 тижні тому, виходить в ефір сьогодні. Так? Намагаємося давати найактуальніші питання, піднімати і вимагати в людини реакції на якісь резонансні новини, тому що це, власне, цікаво, так? І хочеться бути в цьому контексті першому. В контексті кандидатів тут трохи інша історія, так, ми, звичайно, запрошуємо і раді, коли кандидати приходять до нас, тому що, ну, людина повинна мати майданчик для того, щоб сказати і бути почутою. Тобто, це стосується, як на мою думку, можливо, не 100% кандидатів, але більшості. В мене теж є якісь свої політичні симпатії, антипатії, так, і є певні кандидати, з якими мені відверто, ну, не хотілося б розмовляти, і навряд чи я буду їх запрошувати в студію. Можливо, це не цілком по-журналістськи, так, але я вважаю, що це по-людськи. Тобто, якщо мені людина повністю не симпатизує, і її політичні погляди для мене є повністю відверто. А як же відсторонення, об'єктивність і нейтральність? Тобто, ну, мені здається, це ж цікаво задати якісь жорсткі питання в твоєму стилі кандидату, там, наприклад, від так званої опозиції.
Ну, опозиція опозицією, так, тобто вона має право на існування. Я швидше зараз говорю про якихось відверто проросійських політиків, так, і є якісь речі, в яких реально людину важко переконати, якщо вона вже вкоренилась, так, і вважає, що ось так і не інакше. До прикладу, я важко собі уявляю інтерв'ю із людиною, яка переконана, що в Україні, до прикладу, має бути двомовність, так? Чи в Україні йде громадянська війна? Чи в Україні йде громадянська війна, і якісь такі політичні погляди, які відверто вибиваються із взагалі в моєму розумінні патріотичного сприйняття ситуації в Україні, і тому навряд чи так варто давати такій людині слово і давати можливість всю цю свою власне інформацію виливати, бо інакше не скажеш на глядача. Пропоную нашим глядачам освіжити пам'ять та переглянути анонс оновлених Юркевич акценти. Запитання, які змушують нервувати. Якраз ви і міністерство обіцяли вжити всіх необхідних мір, так, або покарати винних в цих ситуаціях. Дивіться, ну я ж не чарівник, що буде переносити людей по повітрю. Та відповіді, яких ніхто не очікував. А далі я вас навчу, якщо ви хочете, що треба сказати, щоб вам поставили струс мозку. Чиновники та держслужбовці, якими ви їх ще не бачили. Ну давайте тоді відмінимо депутатів, відмінимо всіх, будемо знати на селі, хто більше кричить, той більше правий. Юркевич акценти. Гостра аналітика та пошук реальних рішень, які можуть змінити усе. Тільки тоді ми будемо мати економічну і соціально справедливу перспективу. Ще більше розмов. Щовівторка о 19:45. Юркевич акценти. Хто за цей час сказав, напевно, найбільшу бздуру, а хто за цей час тебе здивував і дав реальне рішення якоїсь проблеми? Ну, буквально вчора в ефір вийшло інтерв'ю з Наталією Зайцевою Чупак, так, топовим львівським, власне, соціологом. Вона не вперше була в нашому ефірі, так, вона дійсно дуже цікавий співрозмовник. Вона вміє просто і доступно відповісти на ті питання, які зараз вирують, зокрема, в соцмережах і взагалі в суспільстві. За кого голосувати, а що означають ці рейтинги, а чи дійсно Зеленський уже точно буде президентом, а хто вийде в другий тур і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви не бачили цього інтерв'ю, я рекомендую подивитися. Думаю, що це буде цікаво для всіх, хоча насправді дійсно, ми запрошуємо абсолютно експертів різного штибу, так? Це і політологи, соціологи, економісти. Особливо, коли вирувала тема із розмитненням євроавтівок, ми запрошували і людей, які компетентні сказати своє слово і роз'яснити щось у цій галузі. У нас були і міністри, і кандидати в президенти. І тим не менше, як не дивно, так, немає залежності між цікавістю співрозмовника і його статусом. Доволі часто розмова пролітає просто в секунду, хоча триває насправді 40 хвилин, так, і здавалось би, людину, яка не займає топових посад в цій державі. А часом буває так, що навіть із тим самим міністром говорити дуже непросто. Людина говорить великою кількістю кліше, так, говорить якісь абсолютно банальні, очевидні речі. Її абсолютно неможливо так перебити, бо вона не дозволяє цього і так далі, і так далі. Я думаю, що люди, які дивляться нашу програму регулярно, вони дуже часто відчувають ось цю от різницю. Ну, власне, чому я питала за бздури, бо, я думаю, ти пам'ятаєш, коли Сергій Бабак, заступник міського голови, сказав про те, що колапс, коли впаде метеорит. Він був в тебе в програмі, і, можливо, от такі бздури, якісь ти можеш згадати, що такого реально дивного ти не готова була почути від чиновника чи від людини досить високого рангу, яка була в тебе в студії. Ну, дійсно, от в анонсі ми бачили, так, коли міністр інфраструктури говорить про те, що це було запитання, яке стосувалося, власне, аеропортів, літаків, і ситуація, яка була із перевізниками, це було влітку, коли велика кількість рейсів не могли вилетіти із, взагалі, України чи повернутися в неї. І коли сидить людина, яка на 100% має на це вплив і відповідальна, так, вона каже, ну, а що я зроблю, я ж їх не перенесу, так. Ну, тобто, ми розуміємо, що це відверте пересмикування, і ніхто не вимагає, аби міністр на руках когось носив чи кудись там на своїх плечах возив, так, але це людина, яка реально має методи впливу, і коли ви чуєте в ефірі таку відповідь, то тут швидше йдеться про якесь відверте пересмикування, так, і якусь спекуляцію. Олексію, ну, тобто ви дуже часто з'являєтеся в наших і розслідуваннях як експерт, і часто коментуєте в новинах ті ж самі якісь події, наприклад, там звільнення чиновників міської ради, моніторите наші розслідування, і дякуємо за це вам. Що з розслідувань, тепер вже оновленого проєкту розслідувань «Теорії правди», що найбільше для вас стало здивуванням, що потішило, можливо, якесь звільнення чи там відкриття кримінального провадження, адже і такі результати ми маємо.
Я, звичайно, хочу так само подякувати, тому що дійсно це не просто два роки правди, а два роки гострої оперативної правди. От, і, власне, безумовно, всі ті розслідування, які виходять, вони мають очевидно резонанс. Їх дуже уважно дивляться в тих структурних підрозділах, тих чи інших органів, де вони, відповідно, кого вони зачіпають. І ми знаємо, що є конкретні наслідки і по суддям, зокрема, так, і конкурси до антикорупційного суду, і до Верховного суду. Ті люди, які були в розслідуваннях, фігурували, вони потрапляють під такий шквальну критику, не тільки. Зрештою, за Степана Пакіжа спочатку взявся антикорупційний форум Львівщини, пізніше продовжили ми, і як результат? Так, і звільнення є, і звичайно, що це би не могло би бути просто так от саме по собі статися, тому що, як ми бачимо, наявність цих всіх підозр проваджень не змушувала міських чиновників вдаватися до його звільнення, так, і лише вже після розголосу, через посилення тиску, в тому числі телеканалу НТА, власне, відкриття реального образу, реального становища пов'язаних з цією особою, відповідно, вже відбувається якісь потім звільнення. І це, насправді, якісний показник діяльності, тому що це, в тому числі, завдання ЗМІ робити державну службу і місцеве самоврядування більш чистими від таких от сумнівних людей. Я дякую вам обидвом за розмову. Таню буду відпускати, готувати нове резонансне розслідування. Прорекламуємо його буде у четвер о 19:45. Олексію, дякую за співпрацю і дякую за поширення наших матеріалів. Нагадую, в нашій студії була Тетяна Юркевич, журналіст проєкту «Теорія правди», ведуча Юркевич «Акценти» та Олексій Роговик, експерт з питань антикорупції. Вам, наші дорогі глядачі, пропоную переглянути підсумки та результати проєкту «Теорія правди», раніше «Правда розслідування» на телеканалі НТА. Тоді на знімальну групу накинувся охоронець елітного району у Брюховичах. Та ви правда знаходитесь? Я вам ще раз сказав, туди, закрити камеру. Перестаньте. Закрити камеру і вийдіть туди. На вулиці Смолистій ми шукали тоді ще кандидатку в антикорупційні судді Уляну Парпан. Нашу увагу привернуло те, що викладачка Львівської політехніки із доволі посередніми доходами мешкає в елітній нерухомості площею у понад 200 квадратів. Спочатку охоронець люб'язно сам показував нам дорогу, а через кілька хвилин накинувся із кулаками. І перекрутіть зйомку. Перестаньте. Руки. До камери лізти не можна. Вона дорога і дорого коштує. Приватна територія. Ви бачите там об'яву? Прошу покинути територію. Так, ні, я зараз виключаю поліцію. Зараз я виключаю поліцію. І вас звідси випроводять. Будь ласка, не треба кидатися на оператора. Заспокойтесь, ми виходимо, ми зайшли сюди з вашого дозволу, якщо ви не помітили. Ми ж підходили до вас на самому початку. А тепер прошу вийти, все. Що змусило охоронця змінити милість на гнів, можна лише припускати. Однак історія Уляни Парпан як кандидатки у антикорупційні судді після ефіру «Правди розслідувань» закінчилась доволі швидко. Жінка не пройшла відбору та втратила шанс претендувати на суддівське крісло. Виявляється, здати кваліфікаційний тест не змогла значна частина усіх кандидатів. Ми навіть в ефірі заявили про те, що цей сюжет буде в двох частинах, але, власне, напередодні ефіру наслідок проходження одного з етапів конкурсу – це тестове завдання. Ті кандидати, які нас цікавили, вони вже не є кандидатами до антикорупційного суду. Тож суспільного резонансу не стало, і оскільки не стало, ми не повідомляли наших глядачів про цих кандидатів. Не залишились без уваги не лише потенційні судді, а й чинні теж. Ці кадри набрали широкий розголос та тисячі переглядів у соцмережах. Пані Галина, ти не тікаєте від нас? Я не бажаю давати жодних коментарів чоловік по моїй справі. Чоловік взяв 30 тисяч хабаря. Ви дали йому рік умовно. Чому? Я вам дала всі документи, все документи. На неї голова Шевченківського райсуду Галина Білінська ховається від журналістки за дверима, аби не відповідати, чому не посадила хабарника за грати. Може, ви все ж таки поспілкуєтесь з нами, чи ви будете ховати за дверима? Побачите інше засідання. А чому ви зайшли сюди? Я хочу з вами поспілкуватися і отримати коментар. Ну, ви не маєте права мене виштовхувати. Таку свою поведінку Галина Білінська навіть була змушена пояснювати Вищій кваліфікаційній комісії суддів, яка і мала визначити, буде жінка працювати суддею чи ні. Коли я вийшла оголошувати вирок, йшла через коридор, вона намагалася мене зупинити і просто це було на людях. Попри зауваження БККСУ і до методів спілкування з журналістами, і до декларації пані Білінської, рішення щодо неї комісія не прийняла і досі. Що буде із суддею далі, думають ось уже 4 місяці. Наші журналісти передали скаргу на дії голови Шевченківського райсуду члену Вищої ради доброчесності Роману Маселку. Той пообіцяв прискіпливо розглянути поведінку Білінської. І результати всіх конкурсів залежать від того, хто ці конкурси оцінює проводить. Проводить його Вища кваліфікаційна комісія.
яка складається з тих самих суддів, яких обрали ці самі судді. То які, причому до деяких з них є величезні претензії. По одній з них є кримінальне провадження, яке НАБУ проводить. По іншому є питання, як він чи недоброчесно він став членом комісії. Суддя Білінська далеко не перша, хто у протистоянні із журналістами використовує двері. Раніше до такого способу уникнути неприємних запитань уже вдавався тодішній очільник Львівтеплоенерго Степан Пакіш. Все решту читаєте в декларації. Вашій електронній декларації не вказана вартість ваших автомобілів, пане Степане. Чому не вказана вартість? До побачення. Чому не вказана вартість ваших автомобілів? Зачекайте. Тоді наші журналісти знайшли у чоловіка незадекларовану квартиру, записану на дружину. А в Нацагентстві із запобігання корупції навіть винесли відповідний припис. Хоча сам Пакіш і переконував, у НАЗК звернувся сам, як тільки дізнався про жінчину нерухомість. Коли я узнав про цю проблему, я звернувся в НАЗК, і НАЗК я звернувся відповідним запитом. Зараз Степан Пакіш уже не на посаді. Пішов у жовтні начебто за власним бажанням. Однак шлейф кримінальних справ від цього коротшим не став. Два тижні тому Пакішу втретє заявили про підозру через розтрати бюджетних грошей. Цього разу справа пов'язана із розробкою документів на сміттєспалювальний завод на ТЕЦ-2. Про сміттярку неподалік очисних споруд правда розслідування розповідала ще навесні. Тоді уже було відомо, що заводу на ТЕЦ-2 не буде. Однак чиновники переконували, що гроші, витрачені на проєктування, даремно не пропадуть. Там є неврегульоване питання авансового платежу, який був сплачений. Я думаю, що воно буде врегульовано в нормальний спосіб. У нормальний спосіб, вочевидь, врегулювати не вийшло. Розробку документів місто оплатило, а от належної вихідної інформації не надало. Та ще й проігнорувало державну експертизу. Як наслідок, документація нікуди не годиться. Та ще й гроші в казну вже не повернуться. Фактично, внаслідок вказаних його дій, кошти були оплачені на суму 490 тисяч гривень, що є тяжкими наслідками. Наразі у прокуратурі готують матеріали справи, аби передати її до суду.